Він навчився з вами слухати. І один одного слухати себе, по-перше, і слухати один одного. Так? І коли ми учимо, ліпше от настроїтися на тихим таким гуком, як «очуть». Слухай. Вольний дух! Вольний дух! Окей, зрозуміло. Починаємо. Я ще разок перший з другим повторюю, потім спочатку. Славой народный дух. Нам молится счастье и за волю народу славного своего. Браты, терпели вы доволи, на волю все до одного. И я из силу белоруса, я почуем ваши строй. Ой, гром гремит, я